Основним питанням сесії обласної ради стало затвердження бюджету Сумської області на 2022 рік. Деякі депутати, зокрема від фракції «Наш край», наполягали на доопрацюванні проекту і перенесенні його розгляду на тиждень. Фракція, не дивлячись на великий тиск, не буде підтримувати цей проєкт по бюджету і вносить пропозицію щодо перенесення цього питання на наступну сесію. За цей час депутатам необхідно опрацювати питання щодо наповнення бюджету за рахунок власних надходжень і також використання лисів і надр, перегляду видатків, мінімізацію корупційних ризиків управління комунального майна. Саме збереження освітніх, медичних і соціально спрямованих установ має стати основою бюджету на наступний рік. У свою чергу голова обласної ради закликав депутатів цей проєкт бюджету підтримати. Ви бачите, многих присутніх в залі нема. Вони виконують закази своїх князьків. Але я вам повторяю, ми повинні працювати на область, на економіку. І все покаже отут сьогодні ваше голосування за бюджет області. Голосуємо в цілому. Нагорний, в цілому голосуємо. Що там? Руками сказали. Руками. Рішення прийнято. По фракціям, будь ласка. Спасибі, працюємо на економіку області. За результатом голосування із 49 депутатів, присутніх у сесійній залі, проєкт бюджету підтримали 34. Хочу сказати, що ми його розглядали під моїм керівництвом 2 тижні, розглядали кожну галузь. І було багато дуже питань, дуже-дуже складний бюджет, але ми сказали, що 100% ми повинні забезпечити захищені видатки. Це заробітна плата, це оплата енергоносіїв та комунальних послуг, це медикаменти, це стипендії нашим учням. Тому повинні забезпечити, а потім, звісно ж, підтримати нашу медичну галузь, соціальний захист, культуру, спорт. Це наше головне. Окрім цього, кошти передбачені на такі захищені видатки, як поточні трансфери місцевим бюджетам, підготовка кадрів. Згідно проєкту рішення, що виносився на голосування, бюджет області на 2022 рік складає більше 3 мільярдів гривень. До порядку денного внесли і пропозицію змінити чисельність і структуру апарату обласної ради. Зокрема, йшлося про припинення повноважень голови бюджетної комісії Олега Медуниці. Слабке місто в обласній раді, і ми прибираємо голову бюджетної комісії, йому помічника треба вводити, а не прибирати. Я прошу не підтримувати, бо це дійсно мотивоване, політизоване і дуже нерозумне рішення. Він добровольно свої повноваження складує і бореться за економію бюджетних грошей. До голосування поверталися кілька разів, але голосів для припинення повноважень голови комісії не вистачило. В цілому на сесії розглянули 41 питання. Підтримали обласну комплексну програму освіти на 2022-2024 роки, програму національно-патріотичного виховання дітей і молоді, програму розвитку самоврядування, малого і середнього підприємництва. А також звернення до Кабміну щодо розробки державної програми підтримки і соціального захисту постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Останнє житло покупали, виділялися кошти лише в 2013 році. І маємо надію, якщо буде прийнята державна програма, наші місцеві громади теж можуть прийняти свої програми і буде співфінансування, і зможуть закупати житло для цих людей. А я хочу сказати, що в області на сьогодні стоять в черзі 804 людини. Це звернення також було підтримано. Тоня Борзеленко і Андрій Чешенко, АТВ.